На Тернопільщині уже зібрали сою та гречку. Наразі триває збір кукурудзи та цукрових буряків. Чи багата цьогорічна урожай Тернопільщина? Дивимось далі. Цьогоріч урожайність сої та гречки в області приблизно на 10% менша, ніж минулого року. Причиною стала посуха. Хоча, незважаючи на це, за рахунок того, що кількість посівів була набагато більше, ніж в минулому році, ми отримали вал по сої більший, ніж в минулому році, а по гречці практично такий самий, як в цьому році і в минулому році такий ж самий. Таким чином намолотили 6700 тонн гречки. Це достатньо для Тернопільщини і для продажу в інші регіони. Також зібрали 127 тисяч тонн сої. Олег Напора радить купляти олію. Каже, що цей продукт може подорожчати. Є у нас питання, є очікування щодо збору соняшнику обов'язково, тому що це олія, яку наймасовіше споживає наше населення. У нас результати хороші, краще, ніж в минулому році. По інших областях вони трошки нижчі. Тому, відповідно, зараз на ринку є ажіотаж на насіння соняшника і, відповідно, ціна на насіння росте. Цукру цьогоріч вистачить на всіх, бо навіть тих два заводи, які зараз працюють на Тернопільщині, уже виробили солодкого продукту більше, ніж треба жителям області. Прогнозуємо до кінця сезону, що вони вироблять цукру в 3,2 рази більше, ніж потрібно нашій області. Отже, ми будемо забезпечувати і свою область, і ще продавати залишки в інші області. В департаменті агропромислового розвитку зауважують, якщо ціна цукру трохи і зросла, це не означає, що скоро він закінчиться і його треба терміново скуповувати. Ажіотаж створюють самі ж підприємці, яким вигідно швидко і дорого продати товар.